Доброго дня, шановні всі присутні, хто в нас тут в залі є, учні, викладачі, батьки є. Сьогодні в нас в гостях Кам'янка-Бузька дитяча музична школа в рамках фестивалю «Від школи до школи». Ви знаєте, що то вже останні декілька місяців проходить такий фестиваль. Ми нещодавно були в гостях у Кам'янка-Бузькій дитячій музичній школі 18 березня, де нас дуже тепло зустрічали, де ми маємо дуже гарні згадки про цю зустріч, про цей концерт. І сьогодні я хочу, щоб ми так само гарно зустріли наших колег з Кам'янки-Бузької, щоб ви гарно, чемно себе поводили, гарно аплодували їм, як я завжди стараюся вам нагадати. І після того це все ви вже будете потім, напевно, у вас якісь виникнуть якісь запитання, чи як це вже буде в кінці. А зараз я надаю слово директору школи Жовтулі Марії Миколаївні, яка трошки теж скаже нам про свою школу. Доброго дня, дорогі наші друзі! Ми щиро раді бачити вас і щиро раді бути сьогодні знову разом з вами. Ми приїхали до вас із маленького містечка Кам'янка-Бузька. Ми найближчі сусіди ваші. Ну, місто наше так само, мабуть, як і ваше. Багато талановитими людьми, різними пам'ятками архітектури. Я можу вам сказати, що з нашої Кам'янеччини походить Євген Гузак, родинний композитор хоровий. Наші засновники гурту музичного Іван та Михайло Мацялки, гурту «Сокола», ви, мабуть, чи знаєте. Наприклад, у нас є такий Мирослав Вантух, народний герой України, керівник танцювального колективу імені Ліжського. Ну і багато-багато різного іншого. І окремою сторінкою життя Кам'янеччини дійшла наша Кам'янка-Бузька дитяча музична школа, яка була заснована в 1967 році. І минулого року ми якраз справили свій, відсвяткували, тобто свій 50-літній ювілей. Ну, що я вам ще хочу сказати, школа, мабуть, така сама, як і у вас. Є свої відділи – народний, теоретичний, фортепіанний, духовий, сольного співу. Ми так само, як ви, мабуть, маємо різні колективи. У нас є два ансамблі бандуристів, у нас є хоровий колектив, духовий ансамбль, народний і багато-багато-багато різних інших колективів. І, мабуть, так само, як і ви, ми себе називаємо «маленька філармонія». Тому що жодний концерт в Кам'янці і на Кам'янеччині не обходиться без викладачів та учнів музичної школи. Я думаю, що ви зі мною згідні, тому що насправді воно так і є. Тут у мене є такі образочки. Олечка, будь ласка, до мене. Так, були ваші атлети, з це буклети з нашого ювілею, будь ласка, подивіться наші колективи. А це в нас є такі образочки, це щось таке, чим ми надзвичайно гордимося і тішимося. Це чудотворна ікона Кам'янецько-Струмилової Матері Божої. Хочу сказати, що вона бере початки вже пів тисячоліття тому, десь 500 років тому існує таке повір'я, що православний шляхтич Юрій Струмило блукав лісом і на липі йому він побачив якраз чудотворну ікону Матері Божої. Зараз на тому місці стоїть церква, через багато століть вона побудована, церква Різдва Пресвятої Богородиці, і ця ікона до сих пір в нас зберігається. Що характерно для неї, що в минулому році ця ікона була канонізована. Що це означає? Вона внесена в церковний календар чудотворних ікон. До неї ходять, стілюються, і багато відомих чудес, які вона, направду, зробила, і ми тішимося, ми славимо. Ті образочки – це посвячені образки. Отець Володимир, наш священник, нам передав таке велике вітання Бузьку і Бузькій музичній школі. І, Оля, я вам дарую цей образочки. Ви, будь ласка, своїм викладачам передасте. А зараз я запрошую на сцену жіночий вокальний ансамбль і ансамбль викладачів. Ви ж хлопці собі там підписали. Ми зараз для вас розпочнемо свою концертну програму, власне, пісня «Кант». Слова старовинні, музика отця Йосипа Кішикевича. Називається «Кант до Струмилово Кам'янецької Матері Божої». Христос, Христа, небо, земля, чоловік.
Учнів молодших класів. Керівник Волоскова Марія Миколаївна. У їхньому виконанні звучить пісня «Твоє ім'я». Слова Руслани Мітневої, музика Богдана Вірського. А зараз на сцені учень 4 класу Корій Олександр. Пісня-гімн «Розквітай Україну». Слова Марії Гаталик-Квасневської,
Музика Валерія Красницького. Керівник Ярослав Петльовський, Микола Лисенко, дві українські народні пісні. Thank you.
сцену запрошується учень 5 класу, Кульчицький Орест, який виконає на акордеоні український народний твір «Із сиром пироги». Обробка Андрія Дубінського, клас викладача Ігора Швагуляка.
області, загальний прийом. Я хочу вашому колективу подарувати ту книгу, яка називається «Книга талантів та Ненеччини». Ви будете мати можливість познайомитися, почитати. Марія Миколаївна. Подесь там трошечки. Ось там трошечки згадано і про музичну школу, і про наші колективи. Вона буде зберігатися в вашій школі. І щиро вам дякуємо за все, за все, за все. За гарні, хороші оплески, за хорошу зустріч. Я думаю, що ця наша зустріч буде не остання, що ми ще не один раз приїдемо до вас в школу. Пані Оля, дякую, дякую вам за увагу. Я тільки розумів, така є книга. Марія Миколаївна, знаєте, хотілося сказати, що значить не везе і як з ним боротися. Тобто виключили світло, але нас це не злякало. Тому що такі колективи, які сьогодні тут, тобто в першу чергу колектив, це відчулося, який хороший колектив. Дійсно, ото колектив з великої букви. Бо такі колективи, як після цього були, і діти талановиті, як вони тут виконували, як вони професійно грали, це тільки може бути в такому доброму, гарному, професійному колективі. І, звичайно, десь я не хочу казати, що від директора залежить, хоча відчуваю, то, що від директора теж залежить багато. І Марія Миколаївна Жовтуля, відчувається такий от гвинтик того колективу, і сьогодні ви нам принесли масу задоволення в цьому залі. Наш зал ніби й незвучний, але наскільки невимушено, наскільки добре звучали колективи, гарно, легко. Які талановиті у вас діти. Десь лукали ви раніше, коли ми приїжджали до вас, що може там вас там і скрипалі, у вас теж дуже багато гарних дітей. Чим ви нас сьогодні подивували, але я кажу, дуже добре, що такі зустрічі, я вже говорила, в нас броди були, що такі зустрічі бувають, бо тому що тільки так от можна пізнати школу. Що такі зустрічі будуть ще в нас неодноразово тепер, тому що вже так запровадили, я думаю, що вже будуть підтримувати таке, і напевно, що і ми в школи одна до одної поїдемо. Тоді я щиро-щиро вам дякую. Я дуже прошу вибачення за те, що сьогодні мушу сама вручити отаку подяку від адміністрації, бо знаєте, що завжди там якісь наради бувають, а керівник відділу культури також зараз відпустить і за кордоном знаходиться, і через це я мушу вручити сама від їх імені таку подяку творчим колективам та педагогічному складу Кам'янко-Бузької музичної школи за високий виконавський рівень, художню майстерність, велику духовну просвітницьку працю на ниві відродження та розвитку української національної культури в рамках проведення фестивалю гостинності від школи до школи. Голова Бузької районної державної адміністрації Трохи Панич Мороз та голова Бузької районної ради Богдан Лова. Дякую. А дивіться, як Василь Григорович нас зробив таку фотографію, це наша зустріч. На мене в кабінеті. Дуже дякую. Також вам віддаємо. Дуже дякую. І ще буквально одну секунду. Якесь таке свято незнакове у Марії Миколаївни. І через те я зичу їй здоров'я. Щоб той творчий потенціал не гаснув, а все більше зростав. І всіх вам благ. Здоров'я, щастя, кров'я. Щиро всім дякую і всім щиро дякую за гарні оплески, за все найкраще.